Добрий день, друзі. Топ-Яр та Централ Ярд гратимуть між собою наступний поєдинок, отже, склад команди Топ-Яр. Голкіпер перший Волосовський Владислав, 99-й Голодніков Олександр, 16-й Добровольський Костянтин, 7-й Лізунов Олександр, 21-й Смірнов Єгор Капітан, 77-й Шевченко Владислав, 5-й Шулий Дмитро. Ну і Централ Ярд. Перший. Бабич Валерій, 13-й. Башаєв Роман, 7-й. Бессонов Богдан. Драхвелідзе Георгій, без номера. 90-й. Ілящук Дмитро, 50-й. Козачук Андрій, 8-й. Муно Микола, 3-й. Хоменко Євген, 9-й. Цисер Іван і без номера Бабич Олексій. Такі от, друзі, у нас склади сьогодні. Розпочинається поєдинок Топ-Яр та Централ Ярд. Централ Ярд із м'ячем. Передача назад. Закидання вперед. Удар здалеку заблоковано. Топ-Яр продовжує володіти м'ячем. Ну і тут перехоплення може бути. Заблокований цей простріл. Аут для Централ Ярд. Централ Ярд із м'ячем зараз. Передача в центральну зону. Муно. І фол. Фол для Централ Ярд. Навряд чи буде прямий штрафний удар. Прямий удар по воротах, але все може бути. Дивимось. Пробиває. Пробиває все ж таки Смірнов. Наважився він завдати удару з цієї точки. І м'яч, як бачимо, втратив футболіста Топ-Яра. Централ Ярд із м'ячем. Не проходиться передача, перехоплення. Фол. Фол для Централ Ярда. Другий уже. Ну і ця точка може бути ще небезпечнішою для прямого удару. Голодніков розігрує. Невдалий розіграш футболісти Централ Ярд. М'яч перехопили. Але так само ця передача не зовсім вдала. Тут м'яч переходить зараз знову ж таки до футболістів Топ-Яр. Удар низом. Ось такий от постріл. Повз ворота. Кидання м'яча вперед. Покидає. М'яч в межі поля. Пас в один дотик. Тут не зрозумів Смірнов цього задуму від Голоднікова. Голодніков якраз зараз із м'ячем. Відходить назад до своїх воліт. Ну і кутовий буде для Централ Ярд. Муно. Обігралися. Футболісти Централ Ярд. Активний пресинг від Топ-Яр. Є удар. Але удар заблокований. Хороша передача вперед, ну і тут розвертається. Сьомий номер Централ Ярд, Бессонов. Бессонов Богдан повертає м'яч назад, Муно. Кутовий. Пацани,
Є удар від Бессонова, вищий виліт. Летить м'яч. Хороший прохід, ну і не було порушення правил. Тут продовжується атака Central Yard. Бессонов красиво грає Бессонов, але влучити у ворота йому не вдається. Поруч зі стійкою м'яч просковзнув. З м'ячем зараз Топ'яр. Добровольський віддав на Шевченка. Той повертав, але припустилися помилки. Моно. Цісар. Хороше закидання, Моно. Із м'ячем, м'яч під лівою. Ну і невдала, невдала скидка від восьмого номера Central Yard. Ну і вже втрачена нагода для Топ'яр. Це контратака, вже другим темпом вони йдуть вперед. Моно ставить корпус. Фол. Дарахвелідзе. Пас в один дотик. І ось такий от удар заблокували суперники. Наважився Голодніков пробити. Знову Топ'яри з м'ячем відходять назад. Хороша передача вперед. Можна віддати уже під удар. Непоганий дриблінг. Добровольський віддає в центральну зону. Знову Добровольський з м'ячем. Грає ліворуч. Помилка при передачі. Дарахвелідзе. Тягне м'яч. Красиво. І повз ворота б'є. Ільящук набирає швидкість, простріл на дальню стійку, блокують суперники. Пас у вільну зону і не вдається. Не вдається тут випередити. Башаєва. Ще один удар, Ільящук блокує. Передача назад. Ну і перехоплення. Дарахвелідзе класно прокидає і заробляє кутовий. Цісар. Цісар вищий виліт пробиває. Кутовий удар для Central Yard. Цісар. М'яч під лівою. Ну і тримали за футболку Цісара. Можна
Виграв 6-3, так? Дякую. Ну що ж, друзі, Цісар забиває 1-0 на 10-й хвилині. Виходить м'яч за межі поля. У нас 10-та хвилина першого тайму минає. Рахунок 1-0. Централ Ярд мінімально перемагає Топіар. Дарахвелідзе. Боротьба. Бессонов набирає швидкість. Не вдалося тут забити. Чудова нагода у Централ Ярд. Дарахвелідзе розіграє з Бессоновим. Розіграє Шауту і такий от простріл. Цікаве рішення насправді, тому що нікого не було там на дальній стійці. Ну і втрата м'яча, аут для Централ Ярд. Передача в центральну зону. Пас праворуч. Проходить ця передача, все ж таки Лізунов. Праворуч, передача Лізунов на ударній позиції. Як тут не влучає у ворота сьомий номер Топіар, невідомо. Але відзначимо, що розіграш дуже і дуже цікавий вийшов насправді у зелених. І могли зараз зрівнювати рахунок вони. Хороша комбінація. Бессонов. Бессонов із м'ячем залишається, віддає праворуч. Муно. Ну, непогано, непогана атака від Централ Ярд. Звершилася вона ударом. Закидання вперед. Тут... В принципі, без проблем. Башаєв забирає. Перехоплення від Топіар. Смірнов грає на Лізунова. Ще один простріл. М'яч в руках у Башаєва. Пас по флангу. Не проходиться передача. Муно там уже сигналізував, що готовий пробивати. Ось зараз, можливо, м'яч під лівою. Муно. Неточна передача від нього. Лізунов. Фол. Перехоплення. Боротьба на фланзі. Бессонов зустрівся тут із Добровольським. Ну і Добровольський заробляє аут. Пас по флангу. Муно так ногу виставляє. Перериває цю передачу. Добровольський. Добровольський з м'ячем тягне його по флангу, ну і фол. Четвертий фол для Централ Ярд.
Ну і поруч з м'ячем Добровольський. Очевидно, що правою ногою буде чи то пробивати, чи то віддавати передачу, але з цієї позиції складно сказати. Можливо, буде бити з розрахунком на рикошет. Віддавав таку, мабуть, приховану передачу, яку прочитав Ілліящук. Цісар. Розрізна передача у виконанні Цісаря, але перериває суперник. Ну і Цісар ставить корпус. Зрозуміло, що тут Голодніков не дістанеться до м'яча. У нас тайм-аут. Продовжується, друзі, наш поєдинок. 16-та хвилина першого тайму. Рахунок 1-0. Централ Ярд мінімально перемагає Топіар. Єдиний м'яч на рахунку Івана Цісаря. Ну і як же ж тут не забиває зараз Топіар, друзі. Це диво сей від Башаєва, ну і Шевченко. Тут все правильно робив, добивав. Ну і, не знаю, Башаєв зараз увімкнув посилений режим захисту власних воліт. Хороша передача від Цісаря. Ілліящук. Цісарь. Цісар віддає передачу на Ілліящука. Знову Іван з м'ячем. Буде аут. Дарахвелідзе розіграє аут. Дарахвелідзе на ударній позиції блокує суперник його удар. Ну а от тут от м'яч виходить уже за межі поля. Вилітає м'яч за межі поля. Цисар. І кутовий удар буде. Удар потужний від Цисаря. Але повз ворота летить м'яч. Цисар. Вдається зберегти Централу Ярду м'яч. Передача по флангу. Виходить м'яч за межі поля. Покидає м'яч межі поля. Ще одна хороша нагода, і чуєте ви, як реагують футболісти Централ Ярд на цей момент.
Закидання вперед. Поспішають футболісти ТОП-ЮАР. А от для Central Yard Дерехвелідзе тягне м'яч, завдає удару, кутовий буде. Ну і наближаються вже потроху у нас остання хвилина гри. Непоганий удар, непоганий удар, ну і так само може бути непоганою ця контратака від ТОП-ЮАР. От зараз фол для Централ Ярду. І жовта картка. Ну що ж, друзі, штрафний для ТОП-ЮАРу. Лізунов. Як же ж класно зараз Лізунов забиває. 1-1. Кому? Козачук. Козачук, супер. Продовжується, друзі, наш поєдинок. Рахунок уже 1-1. Передача ліворуч і виходить м'яч за межі поля. Кутовий удар буде. Скидка назад, удар у суперника. Дерехвелідзе. Як же ж легко Дерехвелідзе забиває. 2-1. Ну що ж, ось так от дуже легко ТОП-ЮАР втрачає цю перевагу. Ну і фол. Ну що ж, друзі, ось шостий фол. І готується пробивати Добровольський. Забиває Добровольський. Та інтрига надо. Два-два рахунок у нас, друзі. Все, йдемо на перерву. Стартує, друзі, другий тайм матчу між командами ТОП-ЮАР та Централ Ярд. Рахунок 2-2 у нас нічийний. На останніх секундах вдалося Централ Ярду вийти вперед, ну а потім ТОП-ЮАРу зрівняти. З пенальті. 6 фолів у Централ Ярда було. Відтак у нас нічия у першій половині зустрічі і відносно рівна гра. Подивимось, як буде у другому таймі. Муно набирає швидкість. Микола, восьмий номер, тягне м'яч. Врізався зараз Муно у огорожу.
піар із м'ячем, передача в центр. Ну і класно корпусом Цісар відтісняє суперника від м'яча. Ставить корпус зараз у нас Шевченко. Ну і аут буде для Central Yard. Розрізна передача не проходить. Футболісти Топіара з м'ячем. Пас в центральну зону. Цісар хорошу передачу віддає. Ну а тут відзахищалися футболісти Топіара. Бессонов. Заблокували прохід Бессонова. Закидання. Цісар. Хороший удар від нього з лівої. Передач вперед. Ще одна скидка назад. Добровольський віддає ліворуч. Знову Добровольський. Класно ставить корпус і звільняється з-під опіки суперника Добровольський. Хороший пас в один дотик. Прокидав м'яч собі на хід Добровольський, але задалеко його відпустив. Дарахвелідзе. Дарахвелідзе із м'ячем. Вище воріт летить м'яч. І відкладений фол для Топіар. Абсолютно нічийна гра. Зараз. Передача ліворуч. Розіграша ото для Топіар. Передача в дотик від Смірнова. Невдала. Вибиває м'яч Башаєв. Вибиває його за межі поля. Розіграш ауту для Топіар. Дарахвелідзе. В ближній кут пробиває. Ух, як Бессонов забиває. Під двома суперниками м'яч пролетів. Зрозуміло, що не бачив моменту удару Волосовський. 3-2. Дарахвелідзе. Не вдалося йому зберегти м'яч. Цісар. Дарахвелідзе, знову Цісар. Передача на дальню. І не вдається замкнути цю передачу. Волосовський там впевнено грає на виході. Заважає супернику якомога активніше. Ну а тут Цісар залишається із м'ячем. Розіграш ауту. Аут для Central Yard.
Дарахвелідзе. Дарахвелідзе, як же ж легко зараз обігрує суперника Дарахвелідзе. Перехоплення Дарахвелідзе. Безсонов. Дарахвелідзе ставить корпус. Розвертається тут двоє суперників, тому м'яч не вдається зберегти. Хороший прохід від Добровольського. Але м'яч зберегти для себе не вдалося. Дарахвелідзе. Повертає м'яч назад. Ну і вилітає м'яч за межі поля. Аут. Аут для Central Yard. Безсонов тягне м'яч правим флангом. Проти нього Лізунов. Ну і Безсонов, в принципі, виграє цю боротьбу. Заробляє для себе аут. Дарахвелідзе. Красиво. Красиво пробивав. Поруч зі стійкою летить м'яч. Ну, 12. Заблокований удар. Топ'яр продовжує атаку. Ще один момент. І кутовий. Дарахвелідзе. Прокидає пов суперника і б'є вище воліт. Лізунов. Тягне м'яч, віддає назад. Заблокований удар. Смірнов намагався здалеку пробити. Смірнов з м'ячем. Ну і тут виходить Башаєв. Вибиває м'яч знову ж таки на кутовий. Стріл заблоковано. Ще один. Кутовий. Серія кутових зараз у нас. Топ'яри з м'ячем атакують Лізунов. Муно, передача в центральну зону, тут Дарахвелідзе. Дарахвелідзе розвертається, віддає по флангу і фолить проти нього Лізунов. Закидання вперед, непогано. Дарахвелідзе. Дарахвелідзе. Моно. Перехоплення від топ'яр. Вибігають вони вже в контратаку. Ну і відпрацьовує тут восьмий номер у захисті на відмінно. Не проходить цей пас.
Добровольський завдає удару і стрибає буквально під цей м'яч суперник. Ну і аут для Топіар. Залітає м'яч у ворота, друзі. 3-3. Лізунов, друзі, забиває. 3-3 стає рахунок. Ну і тайм-аут, друзі, у нашій зустрічі. Ну що ж, друзі, продовжується наш поєдинок. Ілля Щук повертає на Цисаря. Тобто закидає вперед, м'яч повис у повітрі. Ну і Топіар уже із м'ячем будує власну атаку. Лізунов переводить праворуч. Добровольський. Добровольський віддає передачу назад. Може бути контратака, Лізунов. Удар у ближній кут. Передача по флангу. Лізунов. Лізунов прокинув повз суперника. Вилетів м'яч в аут. Цісар отримує передачу. Три-три, друзі, у нас рахунок. 34-та хвилина поєдинку. Нічийна гра абсолютно, тому цікаво, хто ж все ж таки зможе вирвати перемогу, тому що обидві команди поки що заслуговують на те, щоб перемогти у цьому матчі. Але може ж бути також і нічия, а вище воліт летить м'яч. Неточна передача, перехоплення від Топіар. Пас ліворуч. Простріл і аут. Удар непогано по центру. Голкіпер відбиває. Да.
А у нього вже була. Виходить м'яч за межі поля. Продовжується наша гра. Кутовий удар для Central Yard. 3-3 рахунок. Цісар набирає швидкість. Зупиняється. Дев'ятий номер Central Yard. Залишає м'яч назад. В руках у Башаєва м'яч. Той вкидає дуже швидко на Бессонова. Бессонов. Виходить м'яч за межі поля. Перехоплення від Цисаря непогано. Дарахвелідзе набирає швидкість лівим флангом, зупиняється. Тут все в межах правил. Корпус в корпус. Передача праворуч. Бессонов. Наважується на удар Бессонов. Смірнов. Не пройшла його передача. Топіар розіграє аут на власній половині поля. Дарахвелідзе. Дарахвелідзе тягне м'яч. Зупиняється, ставить корпус. Непогана робота з м'ячем. У сьомого номера Central Yard. Залишає назад на Бессонова. Тут перехоплення. Вийшов м'яч в аут все ж таки. Бессонов на Дарахвелідзе. Дарахвелідзе. Хороший прохід від нього. Заробляє кутовий удар цей футболіст. Бессонов. Цісар. Пробиває Цісар і трішки не вистачило, аби влучити у ворот. Дев'ятому номеру Central Yard. Вибито м'яч вперед футболістами Топіар. Башаєв. Готує вкидання, тут Цісар. Заблокований цей удар, чи то простріл.
Розстріл, і Башаєв тут ледь не помилився. Ледь не помилився зараз тут Башаєв. Топіар в атаці, скидка на Лізунова. І забиває. Забиває Топіар, друзі. 4-3. Тайм-аут у нас, друзі. Топіар уже перемагає. Що ж, друзі, 4-3. Топіар перемагає Централ Ярд. І остання хвилина цієї зустрічі. Чи вдасться Централ Ярд вирвати нічию у цьому матчі? Зараз ми побачимо. Ілящук повертає на цесаря. Вищий воліт б'є. Цісар. Не точна передача, м'яч виходить за межі поля. Подержите м'яч, м'яч, подержите. З м'ячем зараз Топіар. Друзі, остання хвилина нашого матчу. Чиста хвилина чистого ігрового часу. Удар заблоковано, кутовий. Поспішає цісар вкинути. Кидає на Бессонова. Бессонов, цісар. Ну і другий дотик. На власній половині поля. Вільний удар. І забиває. Забиває знову таки Топіар, Лізунов. З передачі Шевченка відзначається. П'ять-три стає рахунок. Бессонов на Ілящука. І не вдається забити Ілящуку. Який же ж момент зараз. Яка атака від Central Yard. Повз ворота удар. І декілька секунд залишається. Все вже. Завершується поєдинок. 5-3, друзі. Топіар перемагає Central Yard у цьому поєдинку.